скоро. Ну. Подача на дальню стійку, замикання є, удар по воротах, але щастить зараз господарям поля. Токи пресинг цього разу для команди Старс майже приніс плоди, чому майже, тому що Степанюк помиляється, віддаючи неточну передачу. Бровко виходить на ударну позицію, потрібно забивати, вихід відштавить удар, але переграти голкіпера не вдається. Голкіпер команди Старс, не давши Дмитру Бровку відкрити рахунок у цьому поєдинку. Атака вже в протилежному напрямку, м'яч на правому фланзі, подача в штрафний майданчик, забирає м'яч до рук голкіпера. Переведення на лівий фланг, намагання розтягнути захист суперника командою в червоно-чорних кольорах. Подача в штрафний майданчик, проходить удар по воротах і м'яч у сітці воріт. Старс таки забиває. Доволі швидкий м'яч, щойно міг би забивати. Переведення на лівий фланг, намагання розтягнути захист суперника командою в червоно. Залишається у команди Тайгер Кристал Танесман. Ну, Селюка. Селюк віддає в штрафний майданчик. Передача вздовж воротарського. Ногою відбиває цю прострільну перед. В непростій ситуації перебуваючи. Таки зумів віддати пас на партнера, але вже пас безпосередньо в штрафний майданчик не одразу приносить дивіденди, а далі вже і порушення правил. Можливо, принесе щось позитивне. Іван Селюк на газоні, не з власної ініціативи. Штрафний тунає свисток, удар, ні, таки навісна передача. Удар по воротах, вже з протилежного флангу відстрибує м'яч на... Тепер вже Ігнатенко розганяє атаку своєї команди, віддає на лівий фланг, там є підключення, м'яч доходить до адресата, м'яч вже в штрафному майданчику, ще одна прихована передача, м'яч у штрафному, і це приносить свої плоди Тайгер Кристал. Тепер вже Ігнатенко розганяє атаку своєї команди, віддає на лівий фланг, там є підключення, м'яч доходить до адресата, м'яч вже... Дає на нього передачу, але там вдало за спини вистрибують захисники. Не захисники, а представники команди Старс. М'яч відбирають, удар по воротах не вдалий. Значно вище. Ну що, цікаве буде продовження. Гол команди Старс відповіли вже представники господарів поля, але тут же пропускають. Знову Старс проходить вперед. Цікаве буде продовження. Гол команди Старс відплив. Пішла навісна від кутового прапорця, але цього разу надійніше захисники команди Старс м'яч відбивають. Нефталіїв на підборі, пробиває з дальньої дистанції з певними проблемами, але дістає. Гостей дістатись до штрафного суперника. Але також втрата м'яча і знову вихід віч на віч. Удар по воротах. 2-2 стає рахунок. Зрівнює Микита Ігнатенко рахунок у цьому поєдинку. Гостей дістатись до штрафного суперника. Але також втрата м'яча і знову вихід. Стартовою швидкістю нападники команди Тайгер Кристал Талісман і намагається якраз цією стартовою швидкістю вдало користуватися. От Старс в свою чергу більш прагматично атакує, більш поступово наближаючись. Тож дивимося, як в другому таймі розгортатиметься події. Тим часом Тайгер Кристал Талісман в атаці, м'яч перед штрафним майданчиком.
пас проходить ближче до лівого флангу. Бровко, удар, кошет і м'яч іде за межі футбольного поля. Кутовий. В правому фланзі ближче до кутового пропорція м'яч нас доганяє. Поки що без удару, а от прокидує м'яч далі собі на хід і пробиває в дальній кут. Нічого надзвичайно не приносить даний стандарт гостям, натомість може принести щось надзвичайне команді Тайгер Кристал Талісман. Ні, удар з розвороту не став несподіваний на половині поля команди Старс. В підсумку Бровко м'яч підхоплює. Бровко пробиває і пробиває дуже непогано. І що головне, даються за м'яч. Дуже високий пресинг, як від одних, так і від інших ми спостерігаємо. М'яч на лівому фланзі, переведення в центр. Передача, яка проходить, Тимофєєв відкидає під удар. Удар є з доволі таки пристой. Удар є, але удар значно вище воріт. Перерва даний пас в центрі, потім знаходить вже абсолютно вільно Потапова. Пас потім на фланг, навісна передача. У штрафний майданчик, на місці голкіпер команди Бровко. Бровко через ближнього. Хоботнєв повертає на Романа Довганя, який знаходився в районі центрального кола. Довгань дає ширину цієї атаки, відправляючи м'яч на правий фланг. І там вже можна прострілювати, є прострільна передача, потрібно замикати. Відбиває цю атаку Андрій Рудий, але вибиває таким чином, що в центрі підхоплюють м'яч партнери. За задню поверхню стегна тримається гравець команди Старс, але в будь-якому разі атака чиста, атака, яка проходить, і Тайгер Кристал Тайгер. Відбиває цю атаку Андрій Рудий, але вибиває таким чином, що в центрі підхоплюють м'яч партнери. Вибиває м'яч спільник суперника Олександр Лототський. Вибиває точно і контратака Кристал Талісман. Продовжується м'яч на правому фланзі. Передача в штрафний майданчик. Накриває його голкіпер. Подача в штрафний майданчик. Передача проходить, але чи буде завершена справа ударом по воротах? Ближче до лівого флангу. Атака Старс продовжується, прострільна передача, низу м'яч осіть ці воріт, з гостро кута вдається забити, Старс зрівнює рахунок, завозилась трішки. Подача в штрафний майданчик, передача проходить, але чи буде довершена справа ударом по воротах, ближче до лівого флангу, атака Старс. Ткаченка, і саме через Ткаченка м'яч опиняється вже на правому фланзі, далі прострільна передача, і тут голкіпер команди Нищук. Нищук під удар, поки що без нього, за лівий удар, але не вдалося підкрутити під дальню стійку, далеко, дуже далеко від цілі. Передача на правий фланг, концентрується в центрі. Гравці Тайгер Кристал Талісман спробував удару, Сиропко м'яч нас доганяє, залишає свою команду в атаці, подача в штрафний, і це подача прямо в руки голкіперу. Є ще час, удар по воротах приймають на себе захисники. Перекопити м'яч не вдається, ще один удар, ну але дуже далеко від цілі, м'яч пролітає від воріт. Завершиться цей поєдинок, цікавий, видовищний, з несподіваними зав'язками і розв'язками, але сильніше виявлено.